поки кормить бджілок. Та ще є грибів. Гарненько назбираю, зонтики. В клярі бомба. Уходять на раз. От такі підберезовички. Гарні. Ну що, скоро на прилавках липовий мед. Готуємося до зими. Закормка. Не сильний льот, але трохи літають. Починаю закормлювати лісовий точок. Йдуть в ліс, несуть пергу. Кормушки, які використовую я кормушки. Ось такі. На Фейсбуці хтось спорив. 5 гривень відро з-під кільки БУ. Воно як нове. Харчове, не таке як лоточки там купляють вонючі. На протязі сезону я використовую як і для воску. Це вон, бачите, ряд пробитий, як поїлки. Тобто, ну, різні, просто як відерця, харчове все воно. От. Даю по 5 літрів. Не стісняюся. Якщо відводки, от тут можуть бути рамки. Це тут є наприск, чи вони піднесли, чи я не забирав, бо не зрілий він, скажімо так, був. Його тут небагато. А може піднесли. Клійонку забрав зверху, опустив донизу. Рамки на осушку остаються, гніздо перекрите. Якщо захочуть, вони переносять. Я замітив середня сім'я забирає сироп 5 літрів 2-3 суток, як хто спроможніший. Є така практика, є он. Ось і ладно. Так, заливаю, і я поки що забуваюся про них. Якби було тепло, є от прямо перед вуликами і золотарник, який буде цвісти. Но холодно, немає тепла. Дощі пройшли, верес ще доцвітає. Так що якби можна було б... Я залью, вони там собі розбавлять. Сироп, до речі, із касом. Використовую. Поки що так. Ось, і так залишаю. Зверху кришка. Кайомочки там підогнені. І так по 5 літрів, нічого там страшного не буде. Чи ви будете давати кожен день по 2 літра, чи через день по 3 літри, чи я раз, як мені 70 чи 80 кілометрів їхати в одну сторону, то мені краще я приїхав, дав і забувся. Якщо біля хати, то звичайно, до речі, дивіться, яка ситуація, скажімо так, раніше, як тільки я починав пасічникувати, то були, щоб закормлені бджоли на спасад на 25-24 число, до кінця серпня. Зараз вже змістилося все майже на місяць. Тут починає закормлювати трохи раніше. Та пасіка, що матковивідна, вони несуть золотарник помаленьку, і я їм допомагаю. Там хто слабачки, може відводки, то по літрі даю. От хто хоче плавно наростити сім'ю, якщо там не жменя бджіл, потрібно якраз давати такі порції, я вважаю, вони йдуть і в запас, і на розвиток. Там через день, якщо біля хати пасіка, то звичайно можна по 200-300 грам кожен день давати. А так через день, через 2 по літрі, вони відкладають запасик. І до кінця сезону вони вам ще і наростяться, і піднесуть, і підільють гарно собі в зиму, заготують гніздо, підготуються. На золотарнику ми ще поїдемо, вже вересень.
дощі, вже тижня-два, мабуть, і золотарник з гречкою. Ой, не хочеться навіть думати. Ну, побачимо, не будемо загадувати наперед. Ті я не загодовую. От. Ті не загодовую. В цьому році навіть нічого не скажу. Так, бджілка працює. Холодно вона, тяжкувата, а може і з медом. То я знаю. Ну, в напрямку лісу летять. Обножка така світло-жовта. Мабуть, все-таки верес. Бо як золотарник, то жовта йде. От я розбавляю, щоб вони разом з касом, КАС-81, 35 грам на 10 літрів. Тобто 350, кажу. І для кліща, якби науковці стверджують, що теж гайки будуть. Ну, ми полосочки вже давно поставили, зразу після відкачки. І для шлунку. Навіть блідненький пилок. Білувато блідний. Тому отакі закачки. Потім я контроль зроблю. А можна по літрі. Кожного через день, через два. Якось і так. І оці 5 літрів 2,5-3 доби вони виїдають, приносять в гніздо. Так, якщо затронули закормку, якщо закормку на зиму, то можна поговорити і про полоски. Я користуюсь полосками вже більше 5 років, мабуть, що ще більше, варостопом. Ставлю тільки полоски, відкачую, ставлю полоски. Полоски можуть стояти 30 до 41 чи 42 діб. Якраз до жовтня місяця вистачає. На силу сім'ї ставимо, дивимося по розплоду. Я через 2, де 3, де слабші вже йдуть, то 2, тут 3. Сірничків не було, палочки різали. В тому році лише перший раз я обробляв біпіном. Того, що в 20-му році сильна закліщованість була. І все-таки було видно. В цьому році кліща візуально, скажімо, не видно. Це я вам не кліща показую, це так. Візуально не видно, але обробляти все одно потрібно. Тому таке. Я нікого не прив'язую, я просто кажу, як я обробляю, чим я обробляю. А ви собі дивіться. Шапка почти як верх 5-літрового відра. Такі от красноголовці. Це приїхав бджіл закормити. Поки до вечора, думаю, пробіжуся. Так от ще й на вечерю. Добру вечерю буде.